Під ці звуки російських обстрілів жителі Оріхова засинають та просинаються. Тут майже не залишилось місця, куди б не гатили окупанти. Що на сьогоднішній день для Оріхова відносно, щоб ви розуміли. Якщо раз зранку і чуть-чуть з вечора, то це тихо. А якщо через кожні дві години, то це вже якось некомфортно. Ад. Починається ад. Тому на таких територіях відновити, на жаль, практично неможливо. Не вистачає часу. Наприклад, під'їздить вишка ремовська, і через півгодини починають по ній бухкати. Пішли. Туди неможливо просто вивезти людей, для того, щоб вони розгорнулися і щось почали робити. Тільки приїздять, це вже не раз було замічено. Я не розумію, що в голові тих, хто це робить з того боку, коли під'їздять, наприклад, ті ж самі електрики, розпочинає працювати вишка і прицільно по цьому району. А ось в цьому житловому будинку не залишилось жодного вцілілого вікна. Лише клумба із квітами нагадують про мирне життя у цьому районі. Нині це так звана «сіра зона». Тут росіяни гатять кожні 2-3 години. Тамтешні поїхали через постійні обстріли росіян. От їм захотілося так. Просто обстріляли. А в цьому будинку люди ще намагалися латати вікна плівками та перекривати розбите скло дерев'яними листами. Та після 1 травня все змінилося, каже Анатолій Хворостяний. В споруду поцілили російські окупанти. Загинули 2 людини. Це події 1 травня. Я ще раз хочу нагадати, що саме це свято. Наші непрохані гості святкують під слоганом російською мовою «Мир, май, труд». От, пожалуйста, російський мир 1 мая. Цей день тут загинула одна людина зразу, літня, похилого віку. Другого встигли довести до операційного столу. Людині був 41 рік. На операційному столі людина і загинула. Після цього, саме коли обстріляли, це був перший обстріл цього житлового масиву, зараз це вже стає регулярністю певною. Саме тоді була масова евакуація людей звідси. Ну, їх ж неможливо, насильницька, але після цих подій вони самі вирішили виїхати. І слава Богу. Особливо болить за місцеву гімназію «Сузір'я», каже пан Анатолій. Саме тут він вчителював у мирні часи, а також був завучем навчального закладу. Не минулої року, відколи в школі зробили ремонт. 21 травня гімназія зазнала руйнувань від ворожого снаряду. Наскільки я пам'ятаю, це був хол на першому поверсі. Другий поверс – це були класи, це була вчительська, одна з двох. А на першому поверсі там мав дуже гарний ботанічний сад. Я вже не знаю, скільки там було рослин, ну не десятки, мабуть, за сотні. Там було дуже красиво. Було. Ну, буде ще. Загалом російські окупанти пошкодили більше 200 будівель у всій Оріхівській громаді. Понад 20 людей загинули. 3 села громади перебувають в окупації – Мирне, Копані та Нестерянка. Там ситуація складна, каже міський голова. Там залишилося небагато людей. От. Про гуманітарну катастрофу я не можу сказати. Хоча гадаю, що це просто люди там кріпкі, і вони не признаються в тому, що там насправді відбувається. А от про свавілля оцих непроханих гостей – це постійна інформація надходить. Мародерство, воровство, насилля – ну там цілий набір. За словами Анатолія Хворостяного, уникнути гуманітарної кризи в Оріхові допомагають волонтери та небайдужі люди. Дуже багато людей допомагає. І дуже багато серед місцевих стали волонтерами, які допомагають своєму рідному місту. Це і ліки, це і перев'язочні матеріали, це і допомога різних фондів. Хотілося б
щоб полегше стало спальним. А з цим у нас проблема. Ми постійно знаходимося в режимі жорсткої економії. Тримати оптимістичний настрій допомагає згуртованість усіх людей, каже пан Анатолій. Адже від 24 лютого життя кожного змінилося назавжди. У мене взагалі крові української практично немає. Я наполовину русський, наполовину болгар. Інтересно, якого нациста вони во мені побачили? А? І от при цьому, при всьому, розмовляючи російською мовою з нашими хлопцями Західної України, ну не було жодного моменту, щоб ми одне одного не зрозуміли. Лють там в тому, що ми вибір свій зробили, свій особистий, європейський вибір. А країна, яка, а я в цьому впевнений, років би через 10 розквітла біля оцього, я навіть країною це не можу назвати, біля цієї сусідньої території, товаришу Путіну була не дуже потрібна. Як би не було важко, пан Анатолій каже, залишатимуться в місті, допоки тут є хоч один місцевий житель. От для мене це день сурка. Все, що ти зранку, разом з нашими доблесними ремовцями, газовиками, водяниками, відновимо, на вечір знову все порушить. І починай спочатку. Бо поки тут залишається остання людина, треба здумати смеру саме за це. Повинна бути вода, повинно бути світло, повинен бути газ. Ну, зрозуміло, там, де це взагалі можливо. Ну, тільки почали жити, ну, тільки ж розпочалися програми, ну, тільки ж розігналися по бюджету, ну, тільки спланували рік. І все на поперек. Ну, нічого, ми своє наздогонимо. Альона Анталуха, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.